Привіт, друзі! От ми з вами і зустрілись знову. Якщо ви не знаєте, з якої нагоди, то одразу відправляю вас в опис до цього відео. Там буде посилання на відео з топ-100 книжками, які ми знімали з іншими 24 буктюберками. І це відео з аргументацією мого вибору, моїх 4 книжок. Мені здається, от перевага нашого списку в тому, що в ньому ще й буде аргументація. І ви зможете послухати, про що ці книжки, чому ми їх додали, і чому ми радимо вам їх почитати. Це дуже цікаво, тому переходьте на інших блогерів і дивіться аргументацію і у них. Було дуже важко витримати баланс між книжками, які я об'єктивно раджу почитати, які я вважаю вартими уваги і хочу, щоб ви звернули на них увагу, та улюбленими книжками, які характеризують мене як блогерку, як читачку. Я сподіваюсь, в мене вийшло. Подивимось далі. І одразу давайте перейдемо, тому що про першу книжку я буду говорити дуже довго. Мої давні глядачі знають, що це за книжка і знають, чому я її додала в цей список. Марсель Пруст «На Сванову сторону». Це моя улюблена книжка. Так, я саме та людина, в якої є одна улюблена книжка, яку вони одразу називають, коли їх питають про улюблені книжки. І мені не потрібно малювати, знаєте, там графіки, діаграми, писати якісь формули, щоб вичислити хоча б 3, які можна назвати. Ні, я вистрелюю одразу «На Сванову сторону» Марсель Пруст. Угу. Я її прочитала вперше в 20-му році, перечитала в 21-му і впевнила, що це моя улюблена книжка, якою взагалі можу перечитувати кожного року і відкривати в ній для себе щось нове і улюблене. Марсель Пруст взагалі один з перших модерністів, і от в нього круто виходило передавати світ суб'єктивними очами персонажа, тобто не об'єктивну реальність, а через такий фільтр думок та емоцій наших героїв. І взагалі це все. Він дуже велику увагу приділяв почуттям, емоціям персонажів, таким мікроімпульсам, малесеньким думкам, односекундним почуттям і, в принципі, все. З цього складається цикл з 7 книг, який близько на 4000 сторінок, в якому приблизно 1,5 мільйона слів, де приблизно 200 плюс персонажів. Наш головний герой, доволі вже зрілий чоловік, поринає думками у спогади, у своє дитинство і розказує нам про дорослішання, про свою родину, своїх друзів, аристократів, буржуа, з якими знався, про світові події та свою реакцію, реакцію оточуючих на них, про їх відносини один з одним, про Францію того часу. І все це настільки красиво і естетично. Це один з найкрасивіших текстів, які я читала. Десь там мені підморгує Бруно Шульц. Але дійсно, от на перших просто сходинках по красі їм можна зачитуватися, перечитувати, читати вголос, вчити на пам'ять, читати друзям. І ніколи це не набридне. Я навіть зараз, коли готувалась до відео, перегорнула книжку і зрозуміла, що я знову хочу її перечитати, знову хочу поринути в цей прекрасний естетичний текст. А по-друге, це дуже крута збірка таких relatable почуттів, емоцій, подій, яким ти, можливо, які ти помічав, але не приділяв їм великої уваги, а тут ти їх зустрічаєш, і це працює, типу, як з мемом. В когось теж таке було, блін, клас. А ще це збірка таких моментів буденного щастя, тому що головний герой тут багато прогулюється, думає о природі, читає, розмірковує про цей процес читання, про улюблених авторів, як вони ними стають. Коротше, я про цю книгу можу говорити нескінченно, тому ви знаєте, що вже розумієте, що мене треба вчасно заткнути. Ще одне. Я зрозуміла, що це буде одна з моїх найулюбленіших книг, коли на самому початку книга взагалі починається з того, що головний герой, маленький хлопчик, засмучується через те, що мати не поцілувала його на ніч. І цих засмучень 11 сторінок. Мені здається, рідкого таланту письменник здатен ось ці думки розвити аж на 11 сторінок. І знову ж таки так, що ти ними проникаєшся, ти їх розумієш, ти їх підкреслюєш і згадуєш, що колись ти сам теж про таке думав. От якраз наступна книга потрапила в цей топ вже з таких об'єктивних причин, бо я вважаю цього письменника генієм, і не тільки я, уся літературна спільнота взагалі вважає його генієм. Це Хорхе Луїс Борхес. І от з наших українських видань я раджу в першу чергу книгу «Піску», бо там зібраний самий сок цього письменника, найкращі, найулюбленіші, принаймні, мої оповідання.
Тому рекомендую починати саме з цієї збірки. А взагалі Борхес, чим мені дуже подобається, тим, що він постійно мені, як читачу, показує, що в літературі нема ніяких рамок. І після майже кожного його оповідання я опускаю книгу і думаю, а так можна було? Мені здається, це просто найкраща якість письменника – розтинати ці кордони, розширювати їх, виходити за їх межі, придумувати якісь нові прийоми, якісь нові напрями, якісь нові стилі, щоб інші письменники надихались. І от дійсно, якого зараз не беру читати, я постійно помічаю, що цей письменник надихався Борхесом, цей. Нещодавно читала Умберто Еко, там взагалі Борхес його улюблений письменник і майже весь надихнув його головну книгу «Ім'я Рози». От саме зараз я дочитала Вінничука, його «Танго смерті», вона теж повністю пронизана Борхесом, тобто він дійсно дуже посприяв літературному процесу. І от, до прикладу, перекажу вам моє найулюбленіше його оповідання. Це П'єр Менар, автор Дон Кіхота. Це буде складно. Розповідає воно про письменника, який вирішує ось цим мисленням, так, думками, очами людини ХХ століття написати Дон Кіхота. Такого, таким же геніальним, яким він був написаний. І тобто він переписує цю уривки з цієї книги, переписує стільки разів, поки вони не стають тотожніми оригінальному Дон Кіхоту. А так можна було? Майже кожне його оповідання розширяє кордони уяви, кордони якогось мислення, направляє в якусь нестандартну течію твої думки. І от Борхес завжди показує, що в кожний жанр можна привнести щось нове, навіть якщо вже все було придумано-передумано і в документалістику, і в містику, і в фентезі, фантастику, пригоди. Третю книгу я теж вирішила з таких об'єктивних причин додати, тому що так як цей список для нас, так, для українців, то хочеться використати ту перевагу, яку маємо ми, а саме знання української мови. І тому я вирішила додати в цей список Оксану Забужко. В неї я читала тільки польові дослідження з українського сексу, тому додала саме її. Але мені здається, кожна художня книжка Оксани Забужко та її поезії – це щось неймовірне. Тому, я гадаю, можна читати і їх, щоб зрозуміти, наскільки в неї прекрасна мова. Це дійсно той, мабуть, єдиний випадок в моєму житті, коли я читала книгу і просто раділа, що я є носієм цієї мови, і я можу прочитати цю книгу в оригіналі і зрозуміти, і повністю відчути, наскільки це красиво. От мені шкода іноземців, які читають цю книжку, тому що іншими мовами це взагалі не те. Це от не звучить. Оксана Забужко так поєднує у речення слова, що усі можливі звуки, які твоя щелепа може сказати в одному реченні, якось вони так поєднуються в такий неперевершений просто танок, в такий неперевершений спів для вух, що хочеться читати цю книгу вголос, що я і робила, майже усю я прочитала вголос, потім перечитувала вголос. Бо звучить, от якщо абстрагуватись від сенсу, від слів, від значення, а просто уявити, що ти іноземець, який не розуміє українську мову, то звучить просто, ну, як пісня якась. Тому от хочеться, щоб ви теж відчули ту насолоду, яку відчувала я під час читання. Та і взагалі ця книжка дуже важлива, це один з найкращих там бестселерів часів Незалежної України. Вона перекладена 15 мовами, виходила в 14 перевиданнях в Україні, тобто дійсно дуже важлива річ. Розповідає це потік свідомості поетеси, тому мені здається, вона автобіографічна, про її аб'юзивні відносини з художником, такого ще терміну не було в часи, коли Оксана Забужко писала цю книгу, але зараз він є і він дуже добре підходить до цих відносин, та про її національність, про те, як важко бути творцем, письменником, представником української культури.
яка постійно в ціні російської культури. І ця книга мені дуже вчасно потрапила до рук, саме тоді, коли я відчувала кризу ідентичності, коли мене дуже турбувало питання, хто я, що таке бути українцем, що таке бути українкою саме для мене, як це проявляється, що я повинна з цим робити, як існувати. В мене, коротше, мінялось повністю самосвідомість, і ця книга мене направила от саме в те русло, яке зробило мене тією людиною, яка сидить перед камерою зараз. Я остаточно вирішила перейти на українську мову, коли прочитала цю книгу, та робити хоч щось, щоб допомагати українській культурі розпихувати ліктями російських конкурентів, які постійно її намагаються вимістити. Ну, коротше, для мене це дуже важлива і знакова книга, тому хотілося б вже ж, щоб в добірці була і вона. Цікавий факт, але це відео я перезнімаю в останній момент, тому що захотіла поміняти книжку. Четвертою книгою в цьому списку повинен був бути Сергій Жадан та його «Інтернат». Але я змінила думку, але все ж таки про цю книжку теж хочеться трошки поговорити, щоб вона на мене не образилась, і вона дійсно теж варта уваги. Мені здається, вона важлива саме зараз, тому що вона розповідає про війну от в цьому процесі війни, коли ми кожен день переосмислюємо себе в війні, переосмислюємо війну для себе, свою відповідальність, свої дії, свої вчинки, свої слова, свої сторіс, які ми публікуємо і таке інше. І ця книжка про відповідальність. Мені здається, це дуже важлива тема. Мені здається, хоч раз усі ми замислювались про нашу відповідальність за те, що відбувається зараз. І головний герой тут – вчитель, який живе в сірій зоні і який, як сказав Курков, от людина, яка думками в сірій зоні. Тобто він не ототожнює себе ні з однією країною. Йому все одно, який прапор буде висіти над його школою, жовто-блакитний чи триколор. Йому все одно, хто прийде, чи ті, чи інші. Він взагалі такий аполітичний, він не вважає себе причетним взагалі до того, що відбувається, незважаючи на те, що відбувається війна прямо на порозі його дому. І йому доводиться перейти на окуповану територію, щоб забрати звідти свого племінника. І ці 3 дні змінять його, його ставлення до війни, його ставлення до себе, як до українця, знову ж таки, і його почуття відповідальності за те, що відбувається. І от, знову ж таки, поки війна триває, ось цей процес самоусвідомлення, який бродить, мені здається, в кожній голові зараз, і самостановлення. Його важливо пройти, і «Інтернат» – дуже крута книжка для цього. Мені здається, після війни будуть актуальні вже інші книжки воєнні на інші теми, але от саме в процесі, мені здається, «Інтернат» – от така знакова книга цієї російсько-української війни. Тому мені б хотілося, щоб ви звернули увагу на неї саме зараз. А замінити я її вирішила на книжку, яка мені так припала до серця, що я хочу, не тільки хочу, я вже і роблю, я вже просто тикаю її усім своїм друзям, ви її в фізичному варіанті, можливо, ще не скоро побачите, бо я її вже залишила в тата, він її буде читати, потім він мені її поверне, я її комусь з друзів передам, я її вже встигла порадити в себе на каналі, в інстаграмі, і вже деякі люди встигли її почати читати, чи навіть прочитати, і мені майже кожен день останнім часом приходить подяка за те, що я звернула увагу на цю книжку, що вона неймовірна і дуже крута, і всім дуже подобається. Тому от мені здається, це така універсальна книжка сучасної української літератури, де майже кожен знайде для себе щось дуже круте, тому що вона теж заграє з жанрами, з темами, з настроєм. Тут дуже багато усього. По-перше, це книжка про довоєнний та воєнний Львів, який був мультикультурним і міг їм залишитись, якби не історичні події. Все це на прикладі 4 наших друзів – українця, поляка, німця та єврея.
Ми дивимося, як вони зростають в цьому мультикультурному Львові, як змінюється їх життя, як вони проходять деякі події разом, а деякі вже ж окремо через історичні події, як взагалі на них вплинула війна, вплинула окупація і таке інше. По-друге, це крута книжка з вкрапленням магічного реалізму. Тут є мої найулюбленіші глави, де герой блукає нескінченною бібліотекою, йому там треба дійти до шафи під номером 1778, і він там збирає свої клумаки в подорож, наче Більбо Беггінс. І залишається на ночівлю, бачить якихось монстрів, людей, які там загубили ще N років тому і вирішили залишитись і жити в бібліотеці. Це дуже сумна книжка, тому що розповідає, знову ж таки, про окупацію. І зараз на ці глави дивишся зовсім інакше. Цікавий факт, що Іваничука розкритикували свого часу, коли цей роман вийшов в 2012 році, за те, як він гротескно показав окупацію Радянським Союзом. Вибачте, закінчилась пам'ять, довелось почистити камеру. Про радянських солдатів, які були помішані на унітазах. І першим ділом, що перше, що вони зробили, коли окупували Львів, це повиносили унітази звідусіль. Але вони були не дуже культурні, і вони не знали, як ними користуватись. І тому дехто там мив голову, хтось думав, що це маленька домашня криничка, звідки треба набирати води. І Іваничука всі критикували, що такого не могло бути, це якийсь гротеск, нащо так зображати радянських солдатів. А зараз вже, коли нова ера унітазів прийшла в Україну, ти читаєш про це і думаєш, боже, ну навіть такі дрібниці не міняються з роками. Як ви бачите, тут поєднано і брудний реалізм, і естетичний магічний реалізм. Тут поєднано трагічні події та крутий гумор місцями. Я дуже сміялась в цій книзі. Тому, мені здається, вона дійсно от саме цим універсальна, і майже кожен читач знайде щось своє. Той, хто любить серйозні, сумні історії, а вже ж буде вчитуватись в цю трагічну сторінку Львова. Той, хто любить легкі, цікаві, пригодницькі книжки, а вже ж буде блукати з нашим героєм бібліотекою та шукати таємничий манускрипт, який дозволяє пригадати свої попередні життя. Так що просто книжка з усіх боків прекрасна, вона назавжди в моєму серці. Я тепер знаю, що буду рекомендувати першим ділом, коли в мене попросять поради, особливо сучасної української літератури. І сподіваюся, ви теж на цю книгу звернете увагу, і вона вам сподобається. Фух, наче про всі книжки розказала, сподіваюся, нормально. Це коли розповідаєш про улюблені книжки, це такий тиск величезний, що тобі ніколи не вистачає цієї досконалості, хочеться постійно перезнімати, додавати досконалості, але, ну, як вийшло, так вийшло. Я буду дуже рада, якщо ви звернете свою увагу на ці книжки. Пишіть свої враження, якщо щось з цього читали. І пишіть, які б книжки ви б додали у цю добірку топ-100. Бо дійсно, я так поламала голову. Це була дуже прикольна така, не знаю, задачка для мене. Цікава. Я там перерила усі свої списки прочитаних книжок, передивилась усі свої полички, щоб нікого, не дай Боже, не пропустити. Тому теж, якщо вам буде нудно, позаймайтесь цією прикольною вправою та напишіть мені свої топ-4 книги, які б ви от вставили в список, щоб порадити кожному. Дякую, друзі, за увагу. Буду вдячна вам за лайк та коментар. Цілую вас в обидві щоки, лоба та носа. І підборіддя не забуваємо. Обіймаю міцно, бережіть себе. Па-па!